Перший день, як столиця живе у червоній зоні. Це означає, що в транспорт, заклади харчування, торгові центри тепер можна потрапити з двома документами – сертифікатом про вакцинацію або негативним ПЛР-тестом. Тож, як кияни дотримуються нових правил, ми зробили рейд у місця, де влада обіцяла проводити перевірки. Виявилося, що усе йде спокійно, скандальних ситуацій – одиниці, а людей поменшало в рази. Особливо це помітно у метро. Пасажири, що їхали зранку у годину пік, могли навіть присісти. Щодо перевірки сертифікатів, то їх наразі дивляться вибірково і переважно при вході в метрополітен. Представники поліції кажуть, у перші дні людей без щеплень не штрафуватимуть, але і в метро не впустять. Щоправда, здалося, що коли поруч немає камер журналістів, то перевірки вже й не такі ретельні. Я еду с метро Левобережная, у меня не проверяли, но насколько я знаю, что проверка может быть рандомна и любого человека могут в любой момент проверить. Це не перевіряють на вході, а поліція. Поліція не підходила, нічого не де. Мене перевіряли сертифікат у метро на Героїв Дніпра на станції. У мене, на жаль, відключилася дія, і я не могла його показати вчасно. Я там 20 хвилин перезавантажувала додаток, і потім я прийшла, все нормально. Станом на 11 ранку у Глобусі було не більше пари десятків людей. Сертифікати вакцинації на вході тут не перевіряють. Як нам пояснили, це пов'язано з тим, що Глобус працює як підземний перехід. Але в самі магазини дозволяють заходити лише вакцинованим. А от у торговому центрі «Гулівер» про наявність вакцинації запитують вже при вході. Причому перевірку сертифікатів ведуть ретельно. Відвідувачів сьогодні тут теж дуже мало і, схоже, більшість прямують у центр вакцинації. Консультанти магазинів тим часом нудяться без клієнтів і чекають, поки вакцинованих стане більше. Ми перевіряємо, ми не допускаємо. На порозі я запитую один сьогодні. Не знаю, де він проскочив в транспорті, але в нього нічого не було. Вона каже, вибачте, і вийшла. У закладах харчування контроль ще суворіший. На території ТРЦ ресторани приймають замовлення лише після того, як клієнти покажуть сертифікат. Ми всі вакциновані, і я запитую, якщо прибуваю замовлення, звичайно, вакцину. І зараз в мене було замовлень 4-5, і всі показували, всі нормально, ну, відносяться до цього, все хорошо. Я маю сертифікат про вакцинацію. На вході охоронець мене не перевіряв, я так розумію, тому що тут є деякі заклади, які мають вільний доступ. А вже коли я замовляв страви, мене запиталося, я продемонстрував на телефоні наявність сертифікату про вакцинацію. Все гаразд. Представники закладів харчування кажуть, що більшість відвідувачів ставляться з розумінням до нових правил, але трапляються й ті, що здіймають скандал. Мовляв, їхні права порушено. Можете показати постанову? Будь ласка, прочитайте. У цілому ж можна підсумувати, що перший день дії нових обмежень у Києві пройшов без особливих ексцесів. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко повідомив, що однією дозою вакцини вже щеплено більше половини мешканців столиці. І судячи з напливу у центрах вакцинації, щеплених з кожним днем ставатиме усе більше.